Виходимо на вулицю, чекаємо, поки наші колядники переодінуться і сядуть в автобус. Чую, хтось позад мене бурчить. Повертається солдатик такого невисокого росту, сварить сам себе за те, що він не може з лавки встати. І я йому подаю руку, кажу: брате, вставай. Та я встаю. А він каже: а я так дивлюся, ви наче батюшко воєнний. Я кажу: та, військовий священник, капелан. Я кажу: як ти сюди попав, що сталося? Він каже: та прилетіло, каже. Біля мене, каже, в трьох місцях. Ну, зразу, кругом нього попадали снаряди. І каже, і все, каже. І я відключив, ну, не пам'ятаю, що сталося. Я кажу: так Бог же ж добрий, раз я тебе бачу, значить, все нормально. А він каже: та, Бог є, каже, він мене ящиком накрив. Ну, землею, коли привалює, повітря нема, часто так буває, що не від того, що снаряд упав, від того, що продавило землею, дихання немає, нема чим дихати. Ну, земля Бога уявляє, мокра, тяжка. Він каже: мене ящик накрив. Я кажу: а потім що було? А потім каже: наче мене хто смикає за ногу, каже, ну я не міг очухатися 4 дні. 4 дні до тями не міг прийти. Хлопці побачили ногу, що торчала з землі, потихеньку почали розривати, витягувати його. І так врятували. Каже, вже 3 місяці лікуюся. Ну і рука трясеться, і за того не пускаю. Каже: до хлопців, а як вони там самі? А каже: а дочка пише, може вже батько досить воювати, повертайся додому. І я кажу: а так, а чого ти тут прийшов? Він каже: іду, попрошу, ви тут були настрій хороший, начмет, щоб мені написав, що я годен, ну, що здатно воювати, і відпусти мене до хлопця. Отакі в нас солдати.